Російське Міноборони повідомило, нібито американська компанія Metabiota та український науково-технічний центр планували вивчати вірус Ебола на базі протичумного інституту імені Мечнікова у Одесі. Для підтвердження подібних планів Міноборони Росії посилається на уривок із звернення до українського науково-технічного центру з описом дослідницького проєкту. Насправді ж в опублікованому документі йдеться не про спільне дослідження вірусу Ебола, а про покращення лабораторної діагностики небезпечних вірусів, зокрема вірусу Ебола, в Українському науково-дослідному протичумному інституті імені Мечнікова. В документі зазначено, що протичумний інститут – єдина в Україні лабораторія, яка може працювати з найбільш небезпечними вірусами. Після звільнення з російського полону української парамедикині та волонтерки Юлії Паєвської, російські ЗМІ та проросійські користувачі почали поширювати інформацію, нібито Юлія Паєвська викрала двох дітей, батьків яких вбила для того, щоб безперешкодно виїхати з Маріуполя. Однак це фейк. У сюжеті російського телеканалу НТВ йшлося, нібито Юлія Паєвська була затримана окупаційними військами разом з двома дітьми, батьки яких були вбиті. Парамедикиня намагалася вивезти сиріт у безпечне місце разом з іншими дітьми та жінками з Маріуполя до Запоріжжя. Далі у сюжеті йдуть свідчення третіх осіб. Нібито Тайра силою використовувала дітей як прикриття для того, щоб втекти з Азовсталі. Після випуску інші російські ЗМІ почали відкрито писати, нібито саме Тайра відповідальна за смерть батьків цих двох дітей, і діти самостійно на це вказали. Хоча в першому сюжеті йшлося, що діти були віком 6 місяців та 2,5 роки. Ще російські медіа почали поширювати фейк, нібито ціни на курячі яйця в Україні зросли через відсутність корму на птахофабриках, бо все зерно вивезли в Європу. Однак зерно в Україні є. На ціну яєць впливає сезонність. Восени та взимку кури несуться значно менше. Також частина виробників не розпочала збільшувати поголів'я курей вчасно через війну. Тому цьогоріч нові кури виростуть пізніше і, відповідно, почнуть нестися також пізніше. А ще на нині окупованих Росією у територіях опинилася частина птахофабрик, які забезпечували велику частку ринку. Отже, пропозиція на ринку зменшилась.